Не лякає сніг і туристів-екстремалів. Колишній учень педагогічного інституту Микола Шишикін перед Новим роком здійснив екстремальну прогулянку у Карпати. Він пройшов за таким маршрутом – село Кваси, гора Петрос, найвища точка Карпат, Говерла та Чорногорський хрест. Турист провів 7 холодних ночей у наметі наодинці з горами, повернувся здоровим та отримав задоволення. За плечима Миколи також сходження на Казбек та Ельбрус. Рідні, близькі вже звикли до того, що я іноді ходжу, і ходжу іноді сам в гори, тому вони до цього відносяться з розумінням. А ну, відчуття небезпеки, в принципі, такого не було. Потрібна відповідна екіпіровка і спорядження. Якщо воно відповідає мовам погодним, природним, то задоволення отримуєш в будь-якому випадку. Тому треба відповідне спорядження, теплий спальник, теплий одяг, взуття, яке не промокає. Все можливо навіть в таких умовах отримати задоволення.